Над окупованим Кримом знову вибухають російські ракети. На одному з полігонів анексованого півострова військовослужбовці Чорноморського флоту із комплексів «Бал» і «Бастіон» тренувалися стріляти по танках і позиціях уявного ворога. Це вже другі російські навчання в окупованому Криму лише за цей тиждень. В середу на полігоні «Опук» біля Керчі влаштували стрілянину з БТРів по вертольотах. Про інші події з окупованого Криму розлогіше далі в огляді. Сирійський перелом в окупованій Керчі скасовується, принаймні сьогодні. Потяг із бойовими трофеями, привезеними російськими відпускниками із Сирії, так і не зміг потрапити на окупований півострів через шторм у Керченській протоці. Російське Міноборони збиралося похизуватися захопленими у бойовиків іділ танками, БТРами і штурмовими автівками. Все це добро заледве умістили на 10 ешелонах, охрестили сирійським переломом і збиралися сьогодні показати на виставці в окупованій Керчі.